телестудія на 7-му телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн розповів, що ціни на бензин досягнуть 50-55 гривень за літр, а дизпалива – 45-50 гривень за літр. Далі цитата. Очікуємо, коли нові податки вже повністю інтегруються в ціну, а це буде, коли нові липневі обсяги замінять собою запаси з червня та травня. Що дизпальне буде в діапазоні 45-50 гривень за літр, бензин – 50-55 гривень за літр, розповів Сергій Куюн. Експерт наголосив, що торік ціни були ще вищими. Втім, за його думкою, навіть за таких високих цін, що були протягом останнього року, особливо попит не знизився, наголосив Куюн. Нагадаємо, в Україні від 1 липня повернули акциз на пальне і розмір ПДВ до довоєнного рівня. Податок був 7%, а став 20%. Фахівці прогнозували, що внаслідок цього бензин може здорожчати на 12 гривень за літр, а дизпаливо на 8 гривень за літр, автогаз – на 3 гривні за літр. Чи досягнуть ціни своїх пікових показників, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Пане Андрію, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Дякую, що ви з нами знову на прямому зв'язку. Дуже приємно вас бачити. Тож, сьогодні в Одесі ціна на 95-й бензин коливається на рівні 48-50 гривень за літр, на дизпальне вже 45-50 гривень за літр і на газ біля 23,5 гривень. Яку ситуацію мається сьогодні в столиці? В столиці ціни приблизно такі самі, тому що на нашому ринку, ви знаєте, оперують декілька крупних мереж автозаправочних станцій, і, в принципі, ціни в них не відрізняються, особливо регіон від регіону. Якщо мережа приймає ціну, а ціна встановлюється кожного дня, приймає якусь ціну, то ця ціна по всій мережі, незалежно Київ, Одеса, Захід, Схід, Південь, центр України. Є мережева ціна, і більше того, якщо ви помітили, навіть ціни між самими мережами не сильно відрізняються. Ну, крім там категорії так звані елітні чи прайм-мережі і такі по ціновій категорії мінімальної ціни. Там між прайм і мінімальними цінами є певна різниця, але більшість мереж крупних навіть між собою певним чином погоджують ціну. І таким чином ми з вами маємо ціну приблизно рівномірну в межах кожної мережі по всій країні. На ваш погляд, чи досягнуть ціни на пальне зазначених максимальних рівнів? Якщо так, то коли, на вашу думку? Максимальні рівні можуть бути, коли попит наш з вами як споживачів не зміниться, якщо ми не будемо менші об'єми пального купувати, то ціна дійсно буде максимальною. Якщо ж наш попит зреагує так, що на вищі ціни ми будемо відповідно менше старатись купувати пального, тоді всі гравці ринку зрозуміють, що на максимумі ціни працювати важко і невигідно, тому що значно менші об'єми, і тому вони змушені будуть трошки зменшувати ціну. Тому повного, скажімо, прямого лінійного перенесення збільшення, точніше повернення ПДВ з 7% до 20%, тобто 13%, нас всі 13% ціни на пальне зростати не будуть. Частини зростання візьмуть на себе самі мережі АЗС, хтось 2 гривні, хтось 3 гривні візьме на себе, і тому реальне зростання буде менше, ніж повернення ставки ПДВ. Ну, а все в підсумку будемо вирішувати ми, споживачі, своїм попитом. Ну, от щодо попиту і в продовження теми гравців, великих гравців ринку і їх апетитів, а яку ситуацію наразі маємо з цінами на нафту на світовому ринку, які перспективи їх впливу на вартість палива на українських АЗС? І чи звертаєте на них увагу великі гравці нашого українського ринку? Ну, вони не просто звертають, у нас практично майже 100% пального зараз це імпорт, тому це пальне імпортується, і світова ціна зараз напряму впливає на внутрішню українську ціну. Наші нафтопереробні заводи практично не працюють, трохи ми виробляємо автогазу, зовсім небагато бензину, ну а дизель там майже 100% це імпорт.
І тому зараз вже світові ціни, нарешті вони, ну не знаю, чи це дуже добре для нас, чи погано, але вони прямо практично корелюються з нашими внутрішніми цінами на пальне. Тому нам треба звикати вже фактично до європейської ціни на пальне, яка в нас вже практично присутня. Якщо ціна суттєво відрізняється в меншу сторону на внутрішньому ринку, значить там вже треба відразу шукати питання якості цього пального. Тобто, грубо кажучи, чи його не розводять вже в нас на внутрішньому ринку України. Тому європейські ціни, зокрема на пальне, це вже та реальність, з якою нам прийдеться жити, ну, фактично вже завжди. І останнє до вас питання, пане Андрію. Якщо, наприклад, українці все ж таки не стримують свою нервову систему і зроблять цей штучний дефіцит або штучний ажіотаж на АЗС і вишикуються в черги, як ви вважаєте, якою мірою це може скористатися великі гравці нафторинку України і які ціни ми можемо з огляду на це побачити? Ну, справа в тому, що штучний ажіотаж по такому важливому ресурсу, яким є пальне, створювати дуже важко і побутовим споживачам, скажімо так, для потреб власного автомобіля, а особливо для господарських потреб, тобто там, де використовується активно транспорт, який їде на пальному, всі комерційні структури, вони не можуть там зменшувати якісь свої обороти, якось погіршувати логістику, все одно їм треба здійснювати перевезення і з метою торгівлі, і з метою перевезення товарів там для подальшого виробництва. Насправді дуже важко в період, коли у нас починається аграрна кампанія збору урожаю, якось, наприклад, аграріям зменшувати попит на пальне, тому що урожай треба весь зібрати, переробити, і не за рахунок урожаю, в будь-якому випадку аграрії там будуть економити на пальному. Те саме побутові споживачі, тобто той, хто звик уже використовувати свій автотранспорт, ну навряд чи буде від нього відмовляти. Звичайно, можливо, там, де є гарна робота громадського транспорту, зручна, наприклад, розв'язка метро, то багато людей все-таки будуть обирати, хай машина стоїть на стоянці, або доїхати до неї до першого зручного місця, а далі вже громадським транспортом. Але, наприклад, всі комерційні структури, які використовують транспорт для своєї діяльності, для своєї роботи, чи то торгівельні перевезення, чи будь-які перевезення товарів і послуг, ну вони також не зможуть штучно зменшувати витрату пального, тому що діяльність підприємницьку треба здійснювати. Автоперевезення займають важливе місце в будь-якій практично комерційній діяльності, і тут ніхто штучно зменшувати витрати пального також не буде. Тому розраховувати на те, що ми з вами зараз візьмемо і зреагуємо з різким зменшенням об'ємів споживання пального, ну я би на це не розраховував. Ну і тим більше, що військові наші зараз безумовно тільки більше і більше використовують пального. І, до речі, тут треба зразу зазначити, що для військових і для потреб армії, як і силових структур, зберігається нульова ставка оподаткування, тобто силові структури, і перш за все Збройні Сили України, користуються набагато нижчою ціною на пальне. Це зберігається, і це, я впевнений, збережеться щонайменше до завершення воєнного стану, який завершиться тільки після нашої, безумовно, військової перемоги. Тому давайте не будемо особливо хвилюватись. В принципі, ціни на пальне повертаються до рівня десь річної давності чи періоду там після декілька місяців після великого вторгнення. Тобто український споживач до такого рівня цін уже прилаштувався в свій час, рік чи трохи більше року тому. Тобто просто ми знову повертаємося до тих цін, ну і відповідно треба більш ретельно формувати свою транспортну логістику, не більше. Пане Андрію, я дуже дякую вам за аналітику і за час, який ви переділили лайв-студії на 7-му телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.